Катерина Гусейнова є прямо від Балти до пасування. Атака з другої зак і у Волинського краю. Є, звичайно, у волинянок і досвідчені гравці. Так, ми ще пам'ятаємо, Анастасія Карасьова представляла цей склад як ліберо і до чемпіонату Європи. До речі, наші збірниці вже 100% виходять. Буде ще одна атака у Волині. Гусейнова знову ж таки на Собчук. Ірина Собчук! Ну є ще одна буде атака у Балти. Фатушняк скидує і від йому захисті від Балти. Собчук знову ж таки Гусейнова на Собчук і блокують Собчук. Вирішили скинути з другого до пасування від Балти. Атака від Перетятько. А шанує тут у нас Балта. Також отація знову ж таки підйом у волинянок. Собчук! Я не знаю, друзі, напишіть, хто більше знає Анну, який наголос ставиться у неї в пізна. Пробиває, Собчук дістає м'яч у захисті, знову буде Собчук у атаці, відіграється, Собчук від подвійно. Таки буде атака у Волині. Так, тут у нас атака, класна від Волині. Кашина подає, прийом від Балти, Елькіна допасовує і допасовує на Дарю. Третє місце у Прометей Капі. Давайте, до речі, трішки поговоримо про Гусейнова, допасовує на Собчук, Собчук! Ось це вже після тайм-ауту від Балти. Балта зараз буде в атаці. Ох, яка клас! Оці волинянок, і цим скористалася Ірина на всі 100. А ось у нас інша Ірина. Совує, є перший темп від Лисої. Притятько подає, вибити прийом від Волині. Шевеля пробиває і подача. Собчук відміну на прийомі. Гусейнова допасовує на Собчук. Собчук! Подвійний блок сьогодні забиває. Так, у нас подача від Волині. Бата у атаці. І так, Елькіна допасовує на Ногіну. Ще вона буде атака у Балти. І ви подивіться, Олена Ельк. Так, є прийом від Собчук. Гусейнова допасовує на... Тому що так подавати дійсно не можна. Собчук, Гусейнова допасовує на Шевелю. Шевелю! Відмінна подача і вибитий прийом у нас у Балти. Буде атакувати Святенко. Сеті 11-9. Подача від Шевелі. Балта у атаці! Подає Волченко. Є прийом від Волині. Гусейнова допасовує на Собчук. Собчук! Це такі, бачите, спостереження мої з боку. Так, Балта у нас у атаці. Подачі у нас Марія... Так, Собчук. Собчук буде на завершенні. Просто перекидує. Елькіна допасовує на Перетятько. І Перетятько накат. Кутнякова допасовує на Шевелю. Шевеля! Балти буде ризикувати Ногіна. Кутнякова піднімає м'яч у захисті. Шевеля! Шевеля чер... Так, у нас на подачі Собчук. Собчук подає. І... Пойнти волинянкам. Так, у нас Балта. Тут буде отація. І... Команда буде грати у професійній лізі, тому ми бажаємо їм тільки розвитку. Це третій сет. Так, Ногіна. Ногіна пробиває. У нас тут ще одна буде атака, але Клаковська. Так, передача. Так, змахує м'яч у своїх діях. Собчук на прийомі. Гусейнова допасовує на Собчук. Собчук! Балти. Так, допасування на Фартуш на заміну Кутнякові, але зараз вже Кутнякова повернулася на майданчик, і саме вона цей м'яч в захисті не вирвала, як другий ліберо, а так після Анастасії Карасьової. Також молоде дарування. І ось подача, Балта на прийомі, вибити прийом, і я... 10-й пон для Балти, подає Елькіна, прийом від Волині, і Перетятько. Чи дістанеться м'яч у захисті волинянки? Ні, намагалася там Софія Бо... Дар'я Перетятько, прийом у нас від Шевелі, Ксензук буде в атаці, Ксензук! Хороша подача, є прийом від Калашник, до пасування на Волині, Собчук пробиває, подвійний блок, знову ж до неї не перешкод... Прийом вибитий у Ногіної. Ногіна буде на завершенні, але все ж таки за свій навдій здобуває певний пойнт. Собчук вдало на прийомі. Собчук на завершенні. Черкашиною знову ж таки підйом у захисті від Балти. Святенко допасовує на Собчук. Допасовує, у нас Гусейнова на Собчук. Є підйом у захисті від волинянок. Атака від Шевелі. І тут ще дає Фартушняк, прийом від Кутнякової, Гусейнова допасовує, і класний сейв від Кутнякової. Буде ще одна атака від Балти першим темпом від Олена. Собчук на прийомі, Гусейнова допасовує на Шевелю, і Шевко. Атака першим темпом від Волченко, зм'якшують блоком волинянки, буде атака у Святенко. Буває в пане заліковий пойнт. Так, Гусейнова. Гусейнова на Шевелю, і Шевеля. Так, перший пойнт у... В четвертому сеті у нас на рахунок
Левченко пробиває від блоку Елькіна, допасовує на Ногіну, і Ногіна від Путнікової, Гусейнова допасовує на Собчук. Собчук! Хо-хо-хо! На Собчук, Собчук перекидує подвійний блок, Елькіна просто буде скидувати, ой-ой-ой, тут буде продовжити подавати. Подає в Кутнікову, Кутніков від нього на прийомі, Гусейнова допасовує на черв'яний блок, і класно достає у м'яч у захисті Калашник, Луцьк ще в атаці, і від Гусейнової перебуває просто Черкашина, атака від Квартушня. Подавати, класна подача, Кутнікова, вибитий прийом, Гусейнова допасовує на Коскіну, і на Ні, подає у Шевелю, Туркула, а, до речі, так, друзі, я ще не звернув. Прийом від Балти, Елькіна допасовує на Перетятько, і Ногіна, Туркула, знову ж таки, передача пайпом на... Піднімається м'яч у захисті, Елькіна класно відіграється від блоку, Святенко, Святенко про... Тут на Коскіна, буде просто фрібол, ого, Шняк, ні, продовжиться розіграш, допасування на Гуренко. Прийом від Софії Калашник, в атаці Балта і Чохлі. Далі від Туркули, Балта у атаці, атака від... Подача, досить непогана, але є на прийомі Балта. Далі Перетятько. Такі правила розігрування п'ятого сету. Наразі у нас атака у Балти. І на подачі Яна Пянковська. Яна подає і Яна... Команди, такий цікавий доведення від Софії Калашник і... Подача у Ногіну, допасування від Елькіної на ноги. Кутнікова, відміну на прийомі, Гусейно допасовує на черв... У волинської команди, Кутнікова, відмінно. І Гусейно вона черв... Прийом невдалий, буде атака у Волині. Шевеля, Шевеля! Ти прийом знову ж таки у Балти, буде дуже складне догравання і... Анастасія Собчук, Гусейнова допасовує на... Прийом від Собчук, Гусейнова допасовує на Шевелю. Подача від Балти, Кутнікова на прийомі, Гусейнова допасовує на Шевелю і...